Де дітвора, і дітвора, і його край. Хто це, дітки, відгадали? Всі разом, святий! Доброго дня, малята! У перший день зими святий Миколай зустрічає малечу у своїй резиденції. Урочиста частина – перерізання стрічок. І ось ми на другому поверсі лаврської дзвіниці. Тут його кабінет. Цей чарівний дідусь підготував подарунки, а малеча – бажання. Я згадаю, щоб в моїй сім'ї був мир, спокій, ніхто не хворів, і щоб в Україні теж був мир. Я загадала мирне небо, та щоб в нашій країні не було злих людей. Для себе я хочу, щоб моя сім'я була завжди здорова і щаслива. Святий Миколай уже чекає на листи. В альтанці з арок бажань заповітні мрії пишуть усі – від малечі до дорослих. Сподіваюся, що збудеться моє бажання. А для чемних діточок помічники Миколая підготували багато цікавого – виставку «Казковий вернісаж» та «Циркові номери». Головна резиденція буде відкрита упродовж всіх свят. Миколай також чекатиме малят на Михайлівській площі. Там невдовзі запрацює новорічно-різдвяний ярмарок. Наталія Шевченко, Євгеній Степанов, UATV.